Вітаємо всіх глядачів телеканалу «Київ». Ми розпочинаємо наш ефір за мить. Сьогодні 29 серпня – День пам'яті захисників України. Саме цього дня 2014 року в Іловайському котлі загинуло найбільше бійців за весь час війни на Донбасі. Отож, частину ефіру ми поговоримо про цю тему. Згадаємо ті трагічні події, які передували цьому дню. Почуємо спогади очевидців, від яких стигне кров. Поговоримо про можливість та важливість щеплень і дізнаємося усі нюанси, які супроводжують цей процес. І дізнаємося, що робити у випадку спільного перебування привитих і непривитих дітей. І частину дня у мегаполісі проведемо разом з оперною співачкою Наталією Шелепницькою. Що ж, переходимо до основної частини програми. Залишайтеся з нами. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять героїв Іловайського плацдарму. Основні заходи відбуватимуться на Михайлівській площі. У зв'язку з цим сьогодні до 18:00 дорожній рух регулюватимуть на вулиці Великій Житомирській, від вулиці Володимирської до вулиці Михайлівської, на вулиці Михайлівській, від вулиці Великої Житомирської до провулку Михайлівського та на Володимирському проїзді від вулиці Малої Житомирської до Михайлівської площі. Радимо вам бути уважними в центрі міста та дотримуватися правил дорожнього руху. А от яка ситуація зараз на столичних автошляхах, я розкажу вам просто зараз. Тож, допоможе нам у цьому наша карта. Традиційно починаємо з Південного мосту. Південний міст у нас наразі абсолютно вільний, абсолютно чистий трек. Можемо навіть спокійно переїжджати з лівого берега на правий берег Дніпра. Тут ми бачимо невеличкий затор, але він зовсім короткий, тому проблеми для вас не буде особливої. Дарницький міст. На Дарницькому мосту також ситуація доволі така спокійна. І на мосту Патона ситуація ще краща, теж абсолютно чистий трек. Поїхали далі. От на мосту метро є доволі серйозні проблеми. Тут фактично все стоїть. Якщо їхати особливо з лівого берега Дніпра на правий, починається все ще на лівому березі, на Броварському проспекті. Ну і закінчується затор фактично вже за станцією метро Гідропарк. Переходимо до Північного мосту. На Північному мосту ситуація не дуже добра. Адже хоч більша частина мосту вільна від затору, але є сильний затор. Якщо їхати з правого берега на лівий, дійсно затор тут доволі такий величенький. Також є затор, якщо їхати, переїжджати вже через Північний міст на правий берег Дніпра. Тут є затор на проспекті Степана Бандери, що, правда, він не щільний, а от затор на проспекті Героїв Сталінграду, так тут доволі такий серйозний, такий доволі щільний затор. Переходимо до Подолу. На Подолі у нас ситуація, ну, не можу сказати, що дуже погана, але не найкраща. Є затор на набережній Луговій, але також не щільний затор на нижньому валу, на верхньому валу, на вулиці Волоській, на вулиці Спаській. Ну, загалом ситуацію можна описати як, ну, неприємну. На Великій Житомирській, натомість, дуже-дуже щільний затор, тут машини майже не їдуть. Вулиця Володимирська в заторах, вулиця Богдана Хмельницького в заторах, вулиця Пушкінська перекрита, на Хрещатику також затор, якщо їхати у бік Бесарабського ринку. Є затор і на бульварі Тараса Шевченка, на вулиці Льва Толстого. Тут особливо серйозний затор, дуже щільний. Фактично все стоїть на Антоновича, теж саме. Краще не потикайтеся на ці вулиці. Вулиця Басейна, вулиця Мечникова, частково бульвар Лесі Українки, також тут затори. І на вулиці бачимо Івана Федорова, також сильний затор на Протасовому Яру. І, ну, про вулицю Антоновича я вже згадував, що тут також доволі серйозний затор. Резюмуючи, так, можу сказати, що затори сьогодні в місті доволі сильні, так, і якщо ви нікуди дуже-дуже не поспішаєте, то залишайтеся вдома і дивіться День у мегаполісі.
І настав час поговорити про погоду, але перед цим розкажемо про температурні рекорди. Тож, найхолодніше цього дня було 1966 року, тоді стовпчик термометру опустився до позначки 5 градусів тепла. А от найтепліше було 1992 року. Синоптики зафіксували 34 градуси вище нуля. Яких рекордів встановлюватиме сьогодні природа в Україні та Києві? Зокрема, розкажемо просто зараз. Аліно, тобі слово. Ну що ж, переходимо до традиційного прогнозу погоди. Отож, в Україні сьогодні синоптики прогнозують тепло, теплу і сонячну погоду. На всій території країни збережеться безхмарна погода. І давайте подивимося на нашу мапу. Зокрема, на заході без опадів денна температура повітря складе 31 градус вище нуля, 15 градусів спостерігаємо уночі з позначкою плюс. Сухо і сонячно буде в північних областях. В день повітря прогріється до 25 градусів тепла, вночі спостерігаємо 11 градусів вище нуля. Без опадів сьогодні у східних регіонах нашої країни стовпчик термометру в день покаже плюс 24 тепла, вночі спостерігаємо 11 градусів вище нуля. На півдні опадів не прогнозують, в день очікується 31 градус тепла, вночі буде 21 градус вище нуля. У Криму збережеться сонячна погода, температура повітря в день становитиме 30 градусів тепла, вночі 21 із плюсом. У Києві та області сьогодні опадів не прогнозують, в день ртутний стовпчик покаже 26 градусів тепла, вночі спостерігаємо 15 градусів вище нуля. Вітер буде південно-східний, 3 метри на секунду, рівень вологості на цю годину складає 35%, атмосферний тиск 753 міліметри. Така синоптична ситуація сьогодні буде на території усієї країни. Що ж, залишайтеся з нами. Програма «День у мегаполісі» триває. Якщо вірити статистиці, рівень фінансової грамотності українців гірший, ніж у жителів африканського континенту. Навіть не кожен розуміє, що таке фінансова грамотність і навіщо вона потрібна. Нас цьому не вчили в школі, ми не читали відповідної літератури, і відсутність розуміння, як управляти своїми фінансами та поводитися з грошима, призводить до сумних наслідків. Не все так сумно, є й хороші новини. По-перше, вже з 1 вересня учні 10 та 11 класів будуть учитися азам фінансової грамотності у школі. Вони отримають нові навчальні матеріали, що допоможуть їм у цьому. А по-друге, наша програма, і ми теж тримаємо руку на пульсі, щоб інформувати вас на актуальні теми та давати компетентні відповіді на питання, які вас хвилюють. Тож, а як стати фінансово незалежним і успішним, дізнаємося з наступного сюжету. Отримали заробітну плату, але вже через кілька днів гаманці не лишилося майже нічого, усі кошти витрачаєте відразу, як отримали, і не маєте ніяких заощаджень – знайома ситуація. Більшість українців навіть не замислюється, скільки грошей і на що витрачає. А все тому, що знання з фінансової грамотності у нас на низькому рівні. Згідно класифікації Світового банку, Україна все ще відноситься до країн з низьким рівнем доходу. Скільки заробили, стільки можемо і витратити. І насправді ось це дуже сильно впливає. Тому що ми ще досі відносимося до країн, які 89% свого сукупного доходу витрачають фактично на продовольчі товари та товари щоденного вжитку. Що це значить? Це значить, що це продукти харчування, перш за все. Друге місце посідає в нас одяг, взуття. Третє місце в нас посідає за структурою охорона здоров'я. І вже далі, згідно даних Держкомстату, на все, що в нас взагалі залишиться гроші, а їх згідно, знову ж таки, розрахунку Держкомстату, не залишається фактично ні на що. Наша героїня Сніжана працює в державній структурі. Отримує заробітну плату і за півтора року їй вдалося відкласти на дороговартісну покупку – автомобіль. А все почалося 4 роки тому, коли наша героїня почала замислюватися над тим, куди витрачає гроші і чому їй при середній заробітній платі ні на що не вистачає. Після цього я почала записувати свої розходи. Все, що треба, це згенерувати свої думки, записувати свої доходи, записувати свої розходи. Скільки ти заробляєш, скільки ти витрачаєш, скільки складає економія і варіант, де ти ще можеш заробити. Фінансові консультанти стверджують, що одна з важливих звичок фінансової грамотності – це ведення обліку доходів і витрат. Це ще називається звичка «хвилинка мільйонера». Тобто ти витрачаєш 1 хвилину в день на те, щоб записати свої доходи в день і свої витрати в день. І відповідно ця хвилинка мільйонера дозволить людині, ну згідно ті люди, які це роблять, знайти мінімум 20% вільних грошей в своєму бюджеті.
Наша героїня, маючи на меті придбати авто, окреслила свою ціль, поставила дедлайни і впевнено почала рух у заданому напрямку. Фактично, я відкладала більше половини свого заробітку. Тобто я знала, що в мене є мета. Я поставила собі термін, обов'язково ставте собі термін, до якого я маю, власне, здобути цю мету. І так, я відкладала більше половини своєї заробітної плати. Я розуміла, що там на Новий рік у мене будуть премії. Ага, значить, у мене буде більше мій дохід, значить, я можу більше відкласти. І, звісно, що ви знаєте, що курс долара у нас там падає, ніхто не заважає купляти там по 100, по 200, по 300 доларів, відкладати їх. Наприклад, класти кошти на депозит. Я також користуюся депозитами. Це мені теж допомагає. Я маю хоч невеликий відсоток, але іноді він мене перестраховує. Сніжана все записує у свій фінансовий блокнот, робить замітки у телефоні, аби нічого не забути і не пропустити. Бюджет планує відразу на місяць і вже орієнтовно знає, скільки витрачає щомісяця. Я відкладаю кожну суму, і я стараюся безтолково її не тратити. Тому, в принципі, лайфхак – це дисциплінувати себе, записувати всі свої надходження. Я ділила місяць пополам, я знала, виписувала дати, коли у мене заробітна плата, коли у мене прихід коштів, на що. І першочергово у витрати я виписувала все, що мені треба там терміново оплатити в другій половині місяця. Це комуналка, це мобільні розходи, це інтернет, це кошти на їжу, всі якісь побутові витрати, тобто такий певний перелік must-have, на що ви витрачаєте. Далі я дивилася, що мені вкрай необхідно. Ага, на наступний місяць мені треба купити, там, наприклад, зимові чоботи. Тобто я вже знала, що мені треба на це відкласти гроші. Ще один спосіб відкласти кошти радять фінансові консультанти – це завести так звану скрабничку, куди ви зможете відкладати гроші, однак дотримуючись певних правил. 10% від доходу кожен раз, коли прийшли гроші. Там, всю дрібні кошти, да, там, копійки, там, сьогодні гривні вже у нас копійчні є, да? Теж туди щоденно закидуємо. Потім кидаємо там якісь знижки, да? Якусь, отримали знижку, там 50% знижки закинули. Да? Емоційно незначна сума. Ну, допустимо, людина собі визначила, що ця сума буде 2, 3 чи 5 гривень. Да? І цю купюру постійно кидає систематично, щоденно цю копілку. Ще один лайфхак від нашої героїні. Їй вдалося заощадити кошти і при цьому не влізти в борги. Своєчасні виплати по усім обов'язковим платежам. В цьому блокноті є така табличка, яку ви, в принципі, можете зробити і у звичайному. Терміново і важливо. Важливо, але не терміново. Неважливо, не терміново. Неважливо і неважливо, але терміново. Тобто, грубо кажучи, ви можете для себе поділити і зрозуміти, що вам важливо і терміново треба, да, заплатити завтра за мобільний, за мобілку, тому що її відключать. Важливо, але не терміново. Тобто, ага, там туфлі, в цих туфлях я похожу ще цей місяць і відкладу собі витрати на наступний. Неважливо і не терміново. Ага, у мене там штори висять, наступну тюль я, в принципі, ще через рік можу купити, наприклад. Неважливо, але терміново, да, не знаю, що кожен щось до цього може віднести. Наприклад, там зламалася якась неважливо, там, але терміново, наприклад, якісь обстеження. Перший основний крок у фінансовій грамотності – заробити гроші. Наступний – зберегти їх і вже потім вкладати та інвестувати, аби фінанси почали працювати на вас. А також залучити усі відомі вам інструменти до їх примноження. Якщо говорити про електронну систему, то на сьогоднішній день є банки, які дозволяють так само автоматизувати перекидку грошей на так звану копілку. Та? І потім ці кошти, знову ж таки, можна з ними щось робити, відправляти якісь фінансові інструменти, щоб вони працювали. Експерти стверджують, якщо дотримуватися основних правил фінансової грамотності, вже через деякий час можна отримати приємні дивіденди за свої старання і придбати омріяну річ. Навчальний рік ознаменується новими реформами. Відтак, у спільній заяві очільниць Міністерства охорони здоров'я та Міністерства освіти і науки Уляни Супрун та Лілії Гріневич наголосили, що з нового навчального року діти, які не мають необхідних щеплень, не зможуть відвідувати дитячі садки та школи. Однак заступник голови Київської міської державної адміністрації Валентин Мондриївський заявляє, що в Києві не буде заборони невакцинованим дітям відвідувати заклади освіти. Проте в разі погіршення ситуації
ситуації з захворюваністю такі заходи можуть вводитися. При цьому у своїй заяві він наголосив на тому, що влада міста спільно з медиками повинна працювати над тим, щоб вакцинація дітей відбулася на належному рівні. Отож, про важливість щеплень, можливість спільного перебування привитих і непривитих дітей ми зараз поговоримо з нашими гостями. Вітаємо у студії Олену Лукашевич, директор комунального некомерційного підприємства «Київський міський центр громадського здоров'я». Андрій Олександрін, лікар-епідеміолог, голова громадської організації «Інфекційний контроль в Україні», кандидат медичних наук. Олександр Кобаса, перинатальний психолог і зіркова гостя, Наталя Шилипницька, оперна співачка, лірико-драматична сопрано, народна артистка України, посол миру. Зараз вони перебувають з Русланом на паралельній студії. Однак я пропоную, вітаю вас, панове, в нашій студії. Дійсно, тема для обговорення дуже важлива. Маємо багато відкритих, нагальних питань, на які хочеться почути компетентні відповіді. Отож, пані Олено, пропоную почати з вас. Хочеться нагадати і оголосити, озвучити, які щеплення мають відбуватися взагалі для дітей, новонароджених, вже дорослих, і коли їх треба робити. Ви прийшли з неспустими руками, так. У вас є календар щеплень. От, будь ласка, озвучте і прокоментуйте. Чергове, зверніть увагу. Мені здається, що так, як в цьому році багато уваги, і навіть наприкінці минулого року, прикуто вакцин-керованим чи вакцин-контрольованим хворобам інфекційним, такого ще не було, мабуть, за останні 10 років ніколи. Власне, на це є великі і серйозні причини. Це зростання кількості захворівших людей із навіть тяжкими ускладненнями, тому що не своєчасно звертаються за медичною допомогою або не діагностують так ту хворобу, яка в них виникає, а вона вакцин-контрольована. Чому так відбулося, маю перед тим, як озвучити весь перелік щеплень, і залежно від вікових категорій також на них акцентуватися, маю зазначити, що оцей усвідомлений, дуже російською мнімий ефект все самозаспокоєння свідчить лише про єдине, що раніше медицина спрацювала чудово, тому що щепленнями були охоплені максимально всі вікові аудиторії, категорії, насамперед діти. Тому певний час ці хвороби перестали зустрічатися. І оце самозаспокоєння призвело до відчуття, що все ж добре, для чого мені зайвий захист. Це коли водій дуже довго з пасажирами десь їздить, багато їздить, дотримуючись усіх правил дорожнього руху, і вирішує, що для чого йому пасок безпеки. Все ж так добре, він не потрапляє ні в які дорожньо-транспортні пригоди. А виявляється, не все так добре, тому що ми оцінюємо ситуацію, чи добре, чи ні, лише по факту того, коли вона трапилася. І однозначно для вакцин контрольованих хвороб єдиний захист – це зробити щеплення. Відповідно так до такого календаря. Скільки взагалі щеплень? Взагалі щеплень є різна кількість для різних хвороб, але тих хвороб, від яких захищають вакцини, є 10. І ось конкретний перелік їхній є. Є різні матеріали, їх поширює і Міністерство охорони здоров'я. І вже зараз приєдналося Міністерство освіти. І на місцях департаменти відповідні та управління освіти та охорони здоров'я. Пані Олено, я прошу не забути вашу думку, ми обов'язково продовжимо. Зараз хочеться, от ви сказали про наслідки, які можуть бути, так, якщо дитина не щеплена. Хочеться запитати у паралельній студії, у нас сидить перинатальний психолог, пана Олександра, стосовно того, які взагалі може мати наслідки нещеплена дитина, взагалі дитина, у якої не відбулося щеплення і не привита. Ну, якщо дитина не щеплена і в неї немає власного імунітету до відповідного захворювання, дитина може захворіти. Більш ніяких наслідків вона не може мати. Так. А хвороба може проходити по-різному. Може бути активна форма, може бути легка форма, навіть не проявлена форма захворювання. Але в будь-якому разі, в разі хвороби, імунітет в організмі дитини виробляється. Сьогодні вже говорили про активний і пасивний імунітет. Так от, фактично, щеплення – це є той імунітет, який формується завдяки введенню в організм людини, дитини, вакцини, тобто самого мікроорганізму. І відбувається реакція, в результаті якої або формується імунітет, або не формується, або виникає алергічна реакція. Тому що самі реакції, вони однакові. У мене питання стосовно... Пане Олександре, скажіть таку відповідь.
той календар щеплень, який розробило МОЗ, він підходить всім абсолютно дітям? Чи, можливо, от для кожної дитини він має бути якимось індивідуальним? Ой, дуже гарне запитання. Справа в тому, що наш український календар, який фактично на сьогоднішній день не відповідає ніяким міжнародним стандартам. Проаналізувати треба, подивитися на календарі держав Європи і не тільки Європи. Скажімо, вакцинація від таких захворювань, як туберкульоз, БЦЖ, на 3-7 добу залишилась тільки в країнах пострадянського Союзу. І фактично ніде не проводиться щеплення на гепатит Б в перший день від народження. Вакцинація. Чому відмовились від неї у більш розвинутих країнах? Дехто говорить, що це тому, що в них інший підхід, і вони фактично не стільки вакцинуються, скільки лікують туберкульоз. Це один підхід. Другий підхід. Всі зрозуміли, що БЦЖ – це вакцина, яка дає найбільшу кількість ускладнень. До 62% ті ускладнення, навіть які не фіксуються у вигляді там холодного абсцесу і так далі. Але це є ускладнення. БЦЖ не захищає від тої форми туберкульозу, яка передається повітряно-крапельним шляхом, і це легенева форма туберкульозу, а тільки від однієї фактично одного виду туберкульозу. Тобто фактично вона неефективна? Фактично так, і більшість країн не те, що відмовилися, ні. Але вони роблять щеплення пізніше, ніж у нас. І ніхто не вакцинує на 3-7 добу. Я вважаю, що наш український календар не є розумним. Я не проти щеплення, я скептик. А скептик – це та людина, яка хоче зрозуміти корисність, негативність. І перше питання, яке мене вражає, чому нещеплена дитина може бути небезпечною для щеплених? Чому? Чому так? От мені теж так. Вона немає, їй не робили щеплення, вона не є носієм, вона може захворіти сама дитина, але ж ті діти, які щеплені, в них є імунітет, і вони захворіти не можуть. Навіть якщо не щеплена захворіла. Чому? А давайте ми запитаємо, адресуємо це нашим експертам питання. Пані Олено, вам є що додати стосовно того, що сказав пан Олександр? Я зауважу, щодо туберкульозу віддам фахівцю також слово. Так, обов'язково. А щодо, в мене є два коментарі. Я вважаю, вони зараз такі обов'язкові до ситуації і власне. Найперше, станом на 16-й рік проти кору, краснухи і паротиту, я ось оперую конкретними цифрами, так? Було щеплено 44,5% дітей. Чи відоме таке поняття в студії, тому що громаді зараз воно стає все більш широко відоме, поняття колективного імунітету. І цей імунітет має становити не менше, ніж 95%. Тобто в цілому щеплених людей має бути не менше, ніж 95% в усій аудиторії. А ми зараз говоримо про цифру 44%. Так, з половиною це станом на 16-й рік. Звичайно, що до сьогоднішнього дня кількість щеплених суттєво зросла, в рази зросла. Та ж сама кір, краснуха і паротит має 91% щеплених. Але до чого це призвело? Не небезпека щеплений-нещеплений в особистому контакті, а небезпека відсутності загального, колективного, так званого імунітету. Це призвело до того, що, я кажу тільки цифри, цифри по місту Києву. У 2015 році на кір хворіло 5 хворих. 5 хворих було зафіксовано з кором. У 2018-му, це минулий рік, вже понад 3 тисячі. 5 хворих, понад 3 тисячі по Києву. І станом на сьогоднішній день, а точніше на початок місяця, по Києву зафіксовано понад 5 тисяч. 5 тисяч разів. Тисячу разів. 5 тисяч хворих. З них понад 3 тисячі дорослі. Дорослі з тяжкими ускладненнями. На жаль, один пацієнт помер і більше 30, навіть там 35% з тяжкими ускладненнями по життю. Тож? Я по попередньому коментарі, я нічого не говорив про кір. Однак це дійсно дуже цікава ситуація з захворюваністю на кір. Я дивився статистику не по Києву, а по Україні взагалі. І я знаю, що минулого року зафіксовано 54 тисячі захворювань на кір. Здається так. Я можу помилятися трішки.
А станом на кінець липня цього року по Україні, здається, було таке повідомлення 57 тисяч. Майже 58, так. Тобто, дійсно росте захворюваність. Так? Але, що цікаво, захворюваність росте на фоні активної вакцинації. От якраз в той період, коли ми почали активно щеплювати, і пішов ріст захворюваності. Я вважав і вважаю, доведіть мені, що я не правий, але я вважаю, що з допомогою вакцинації не можна зупинити епідемію. Її треба робити щеплення, але коли суспільство ввійшло в холодний період стосовно даної хвороби. І тоді, будь ласка, робіть, і тоді буде ефективно. І ми приберемо активність, кількість виникнення хвороб. А так статистика сама за себе говорить. Ми щеплюємо, а кількість тільки зростає. Я пропоную продовжити тему колективного імунітету. Пане Андріє, питання буде адресовано до вас. Які взагалі наслідки можуть бути щодо спільного перебування привитих і непривитих дітей? Ну і продовжте, будь ласка, ось думку пана Олександра. Ну, мислі я господина Олександра продовжати не хочу, а я все-таки прокоментирую, да, і остановлюсь на трьох основних тезисах. Ну, перше. Если мы посмотрим на среднюю продолжительность жизни человечества за последние 100 лет, то только благодаря как раз вакцинопрофилактике у нас средняя продолжительность увеличилась. Намного увеличилась, скажем так. Особенно те страны, там, где, вот, как говорит Елена, да, охват действительно достиг коллективного иммунитета, да, не менее 95%. И в нашей стране тоже это было, и в советское время, во времена Советского Союза было. И когда у нас был нормальный охват вакцинации, но тут вопрос в другом. Я все-таки, уважаемые коллеги, призываю в том числе аргументированно говорить. Вакцина БЦЖ, значит, на сегодняшний день во всем мире делают вакцину БЦЖ, и вакцину БЦЖ нужно четко подразумевать, что она делается один раз в первые дни жизни каждого ребенка. Она эффективна только в первый год жизни, и она минимизирует как раз генерализованные формы туберкулеза, которым ребенок может переболеть в первый год жизни и просто снижает уровень вот этой вот генерализации. Так. Поэтому туберкулезом в любом случае можно инфицироваться, даже если ты вакцинирован. Угу. Но именно снижает риск генерализованной формы туберкулеза первого года жизни. Для этого нам нужно БЦЖ. Поэтому в нашей стране, слава богу, уже отменили ревакцинацию всем, и в 14 лет то, что у нас вот это вот тянулось с постсоветского пространства. Угу. Потом, второе. Значит, когда мы говорим о вакцинации, об охвате коллективного или создании коллективного иммунитета, мы четко должны понимать, что каждый ребенок или каждый родитель, в том числе ответственный за своих детей, чтобы они были привиты, чтобы они были вакцинированы, точнее, да? Вот недавно, не недавно, наверное, а 2 года назад, когда в нашей семье появилась собака, вот я проведу такую аналогию, да, у меня был такой интересный случай, когда мы приехали к ветеринару и стоим в очереди, и заговорили о прививках, да, и, конечно же... Для детей? Вообще, так. Вот, и среди собачников в том числе появились, ну, так называемые антивакцинаторы, которые категорически против делать вакцинацию своим детям, так. Вот. Но когда другие собачники, а я в это время пытался помолчать, думаю, не буду пока влазить. Да, посмотрю, чем это все закончится. Ну, на вопрос, когда собачники, которые привержены вакцинации, говорят, а почему вы тогда своих собак идете вакцинируете, да, а детей не... Ну как же, ну наши же собаки умрут. Так а дети, какая разница детей? Понимаете, тут еще нужно четко понимать, что... Тот календарь прививок, который утвержден приказом Минздрава в нашей стране, я бы так сказал, он максимально соответствует международным всем вызовам, но он, скажем так, неполноценен. Я бы добавил ряд позиций вакцин, которые можно сделать в той же самой Польше или там, в Западной Европе. Поэтому у нас есть куда, конечно, стремиться. У нас есть над чем работать в нашей стране. У нас огромные вопросы в
в плане доступности вакцин, где их можно сделать. Я бы не привязывал вообще вакцинацию только к лечебным учреждениям. Да. Я бы сделал доступность вакцинации, есть такое понятие, как вакцинация в полевых условиях, когда люди могут получить прививку, стоя в очереди в супермаркете, находясь на своем рабочем месте в офисе. Детям нужно делать вакцинацию в детских садах, в школах, для того, чтобы их не нужно лишний раз вводить в лечебные учреждения, потому что в лечебных учреждениях есть огромный риск инфицирования другими инфекциями, которые называются внутрибольничными инфекциями. Поэтому здесь нужно всегда на национальном уровне оценить прежде всего риски, да, и какие-то достижения той или иной системы. Поэтому на сегодняшний день вакцинация однозначно нужна. Единственное, нужно усилить контроль за вакцинопрофилактикой, за реакцией осложнениями. И мы считаем, что нужно все-таки усилить, скажем так, объяснительную работу, особенно среди родителей, зачем это нужно. И не только родителей, и детей прежде всего. Нужно, наверное, создать уроки там, где объясняют, что такое вакцина, что такое агенты. Информувати. Конечно, для того, чтобы люди просто понимали, для того, чтобы они не боялись и их не пугали там каким-то качеством вакцины, отсутствием их эффективности. Пан Андрію, ми поговоримо і про якість вакцини, але хочеться, якщо ми вже згадували кілька разів тут Західну Європу, так, хочеться поговорити про зарубіжний досвід. Аліночка, перед питанням попрошу тебе, так. У нас тут одразу дві реакції, просто коментарі. Є коментарі, добре, давай. Так, я пропоную дати слово пані Наталі спочатку, бо вона ще не говорила сьогодні, так, так. Потім пану Олександру. Дякую. Ви знаєте, дорогі колеги і дорогі лікарі, я дуже уважно вас слухала і, безумовно, я схвильована за те, щоб в нашій Україні діти були здоровими, тому що це наш генофонд, це наш код нації. І, безумовно, все те, що ми зараз для наших дітей зробимо, що ми, які щеплення зробимо чи не зробимо, залежатиме їх здоров'я. І ось у нас в родині маленька Міляночка, якій 3 роки в вересні виповниться, і вона готується до дитячого садочка. І я вам хочу сказати, що ми дуже хвилювалися за реакцію організму Міляночки на щеплення, але ми всі щеплення зробили. Ось, і тому, ну, Бога молимо, щоб все було добре, щоб дитина не захворіла, і щоб, не дай Боже, будь-яке якесь інфекційне захворювання не стало теж загрозою для будь-якої іншої дитини, яка приходить в дитячий садочок. І насправді це велика відповідальність всіх нас, як батьків, так і всього суспільства. Тому що, розумієте, от це такий закритий такий простір. Дитячі садочки, школи, де діти знаходяться зранку до вечора. І як би не було, вони дуже тісно спілкуються. І якщо, не дай Бог, дитина є носієм якоїсь інфекції, вона дуже легко може стати загрозою для інших діток. І тому ми, батьки, повинні чітко це усвідомлювати. І я за те, щоб робити щеплення, але, безумовно, дай Боже, щоб ці вакцини були якісними, щоб вони не приводили до якихось негативних реакцій. От у мене дорослий син, 28 років йому, і він підписав контракт з міжнародною компанією, він зараз повинен йти на лайнер і в круїз такий довготривалий, він музичний продюсер і діджей, і обов'язковою умовою компанії було про те, що він повинен зробити всі щеплення. Ви уявіть собі, що ми в дитинстві всі щеплення ці ж зробили, але зараз він знову в своєму вже дорослому віці зобов'язаний зробити всі щеплення кір, вітрянка, свинка, одним словом, всі дитячі хвороби, які взагалі є в наявності. Ну, стосовно себе, я вам чесно зізнаюся, я в дитинстві не хворіла ні корем, так чи як, вірно? Так, і вітрянкою не хворіла. І тому, коли, наприклад, в наших друзів будь-кого захворівають діти, вони мені тут же телефонують і кажуть: Наталя, ти до нас ніякому разі в гості не йди, бо ми знаємо, що, бо ми вже не раз це проговорювали, що, ну, наприклад, я не знаю, от що ви порадите, чи варто мені в моєму віці зробити щеплення від таких дитячих хвороб? Пані Наталя, я пропоную потримати інтригу, тому що ми маємо включення, дуже важливо, хочеться дізнатися взагалі, яка ситуація з вакцинами у міських клініках та де можна безкоштовно зробити щеплення. Про все це вже знає наша Наталя Поробоча, вона просто зараз на зв'язку. Тож давайте запитаємо у неї. Наталю, привіт! Де ти зараз перебуваєш? Розповідай нам.
Добрий день, я зараз у філії номер 5 Оболонського району, що на вулиці Йорданській, де, власне, щеплення тривають, і сьогодні вже кілька дітей ці щеплення зробили, а от ми зараз заходимо до кабінету, де, власне, зберігаються вакцини, от їх так багато, в багатьох холодильниках, і от ми поцікавимося у Галини Григорівни Хітоніної, медсестри. Скажіть, будь ласка, Галина Григорівна, які вакцини є і чи їх вистачає? Ну, на даний час є всі вакцини і в достатній кількості, щоб робити щеплення. А скільки вже сьогодні дітей скористалося можливістю їх використати для себе? Ну, на даний час 29 дітей зробили щеплення. І скільки серед них школярів? Всі школярі. Добре, дуже вам дякую. А я поцікавлюся, от, власне, у лікаря-педіатра, який направляє дітей на щеплення. Скажіть, будь ласка, саме на вашому підрозділі, на вашому участку, скільки дітей ви сьогодні направили? Я думаю, що близько 10 ми сьогодні вакцинували точно. І це теж школярі, які підлягають під планову ревакцинацію: дифтерія, правець, кашлюк, поліоміеліт або кір, краснуха, паротит. То це саме ваша ділянка? Так. Ваша дільниця. А скажіть, будь ласка, Ірина Валеріївна, а що потрібно для того, аби потрапити на вакцинацію? Для того, щоб потрапити на вакцинацію, треба записатися до лікаря. Але зараз у нас такий ажіотаж, що ми приймаємо пацієнтів без запису, йдемо на зустріч, тому що ревакцинація перед школою, вона обов'язкова. Треба прийти до лікаря, ми вимірюємо температуру, проводимо огляд по органах і системах, дозволяємо робити вакцинацію, батьки підписують згоду, йдуть в кабінет щеплень і проводять маніпуляцію. Наскільки швидко все це відбувається? Наскільки швидко? Ну, це 10-15 хвилин. Тобто від того моменту, як прийшли вас батьки з дитиною, до того моменту, доки вони щепилися? Ну, враховуючи те, що зараз повторимося ажіотаж, то, можливо, їм там треба почекати в черзі. І ще підкажіть, будь ласка, от серед тих дітей, які на вашій дільниці щеплювалися, ви сказали, що щеплення були у 9, так, сьогодні? А скільки серед них школярів? Всі школярі, всі повернулися з відпочинків, всі розуміють потребу вакцинації, до того ж це було проголошено Міністерствами охорони здоров'я, Міністерствами освіти. Тому батьки на цій хвилі зараз дуже активно до нас підходять, тому в основному це школярі. Добре, дуже дякую, Ірина Валеріївна. Ми зараз перебуваємо в Оболонському районі, в одній із поліклінік, де для дітей можна зробити щеплення. Як ми переконалися, що вакцин вистачає в достатній кількості, зберігаються вони в надійних умовах. І, відповідно, навіть попри ажіотаж, всіх обслужать і всім нададуть цю послугу. Тож, тих, хто ще не встиг пройти вакцинацію, чекають у поліклініках за місцем реєстрації. Колеги? Дякуємо тобі, Наталю. Ну що ж, зараз розповіла нам Наталя про те, що активно вакцинуються школярі, але не тільки школярі роблять щеплення, а й дорослі. Зокрема, на днях нам і мер міста продемонстрував на власному прикладі, що і дорослі мають попіклуватися про своє здоров'я. І пані Наталя теж задала питання стосовно, чи потрібно їй робити вже у дорослому віці щеплення. Тож, пані Олена зараз нам дасть невеличкий коментар, ми обов'язково передамо слово. Давайте кожному слово надамо по черзі, щоб у нас йшло воно якось по колу. Правильно? Тож? Ну, стосовно вашої ситуації, чи треба вам робити щеплення, я кілька разів говорив про розумність ставлення до щеплення. Можливо, у вас вже давно є імунітет на ті хвороби, яких ви ще й досі лякаєтесь. І ми сьогодні маємо можливість за допомогою лабораторного обстеження виявити ваш імунітет. Я зараз не говорю про імунограму. Є такі обстеження стосовно фактично будь-якої інфекційної хвороби, будь-якого вірусу, збудника, захворювання, коли ми можемо приділити наявність імуноглобулінів G, які показують стан імунітету до даної хвороби. І якщо ви зробите це обстеження, ви побачите, там у вас будуть показники. Імуноглобулін G є, нормальні показники, вам фактично не треба робити щеплення. Якщо імуноглобуліну G немає, ми робимо обстеження на імуноглобулін М, чи немає активної фази хвороби. Якщо імуноглобулін М теж нульовий, і там нульовий, то фактично вам треба робити щеплення, бо у вас імунітету власного немає. А в інших випадках є імуноглобулін G, немає імуноглобуліну М,
Навіщо робити щеплення? Пані Олена, що ви скажете? Доповніть, будь ласка, так, відповідь. Пане Олександре? Обов'язково. І зауважу, що дорослим дійсно потрібно обов'язково робити щеплення в тому випадку, коли немає імунітету до конкретного інфекційного захворювання. Для цього треба зробити дослідження на визначення імуноглобуліну G. Саме так. Але є ще один момент. Відсутність записів у медичній картці чи картки щеплень взагалі самої немає. І якщо відсутність ще й напруженість імунітету, то 100% потрібно робити. Такі захворювання – це сьогодні ми маємо кір, про яку я вже зауважила, що серед 5000 захворівших є понад 3000, це більша половина дорослих, саме дорослих. Тому що були заспокоєні, тому що все гаразд, хвороб немає. Друге таке ж захворювання – це дифтерія. Власне, настороженість щодо дифтерії сьогодні ще вища, тому що по кашлюку, дифтерії і правцю щеплених дітей в 2016 році було 21%. Так, станом на кінець минулого року цей показник зріс втричі, вже становить майже 70%. Цього року цей показник ще вищий, але це не означає, що досягнуто колективний імунітет. Тому ці дві хвороби інфекційні, кір і дифтерія, вимагають щеплень для дорослих. Дифтерія що 10 років. Що ж стосується ролика колеги, журналістки, обов'язково маю відкоментувати питання наступне. Сьогодні, ви знаєте, що відбувається реформа в системі охорони здоров'я. І сьогодні поняття поліклініки та дільниці і прив'язки лікаря до конкретної території немає. Дякувати Богу. Тому що зареєстровані ми можемо бути на одній території, працювати на іншій, зручніше відвідувати лікаря зовсім в іншій локації. Так само це ж стосується дітей, це стосується студентів, які навчаються. Тобто зробити щеплення можна будь-де, не прив'язуючись до свого місця проживання? Будь-де, де підписана декларація зі своїм сімейним лікарем, або у випадку дитини дитячого віку це лікар-педіатр. Тобто підписати декларацію можна будь-де, де вам зручно. Не тільки в тому місті і колишній поліклініці, яка сьогодні називається Центр первинної медико-санітарної допомоги, скорочено ЦПМСД. Так. Підписується декларація, і ви чули лікаря, одного лікаря, іншого лікаря. Про що говорилося? 10-15 хвилин, можливо, зараз трошки швидше, або навпаки, трошки повільніше, тому що багато дітей звернулося. І це дуже добре, що батьки звертають увагу і дбають за тих, кого вони люблять. Перед навчальним роком, тим паче, тому так, що скоро діти зійдуться в класи, їх буде дуже велика кількість. Так. І ми все ж таки не озвучили, які наслідки можуть бути, якщо спільно перебувають в одному приміщенні багато часу привиті і непривиті діти. Пане Андрію. А мы можем минимизировать вообще в таком случае все усилия, которые у нас были связаны с вакцинацией. Mm-hmm. Понимаете, дело в том, что когда мы говорим о профилактике вакцино-управляемых инфекций, то мы должны не только говорить о только наличии вакцин и возможности их сделать. Есть так называемый комплекс эпидемиологических мероприятий, которые должны учитываться. Мы очень часто забываем, особенно то, что касается детских садов, учебных заведений или вообще наших мест работы, именно а готовы ли эти места для пребывания людей к тому, чтобы там люди пребывали. Угу. Нам нужно четко учитывать температуру воздуха, влажность внутри помещения, потому что есть такая, ну я не буду в дебри заходить, да, но есть такая теория мелкодисперсного аэрозоля, которая, это есть доказательная медицина, которая просто указывает, что мелкие микроорганизмы, да, которые находятся более в сухом состоянии, они могут во взвешенном состоянии находиться в воздухе, который не перемешивается, да, где отсутствует система вентиляции, а в наших детских садах, в школах, в лечебных учреждениях, везде отсутствует система дорогостоящая. Она недосконала. Ее нету. Ее нету. Так вот, это все приводит к тому, что мы создаем условия, чтобы в одном замкнутом пространстве переинфицирование или перезаражение было намного эффективнее. И в таких случаях, я вам хочу сказать, да, те дети, у которых сформирован уже иммунитет, которые получили вакцину вовремя, которые уже вакцина, скажем, сделала в организме свои правильные, скажем, ответную реакцию на инфекцию, да, с ними
возможно, ничего не будет. Но те дети, которые, в которых иммунитета нету, например, если мы говорим о такой инфекции, как корь, да, то 95%, если они не вакцинированы, они заболеют такой инфекцией. Угу. На сегодняшний день, к сожалению, вот мы там говорим, да, но на сегодняшний день, насколько я знаю, что с 2017 года в Украине уже заболело там более 120 тысяч украинцев. Это огромно. Украина занимает первые места в мире. И мы на сегодняшний день говорим только о том, что нужно сделать вакцинацию. Да, вакцинация – это самый эффективный метод предотвращения инфицирования. Но помимо вакцинации мы должны очень широко рассматривать вопросы, какие условия мы должны создать в детских садах, в лечебных учреждениях, в школах, на своих рабочих местах. Кто должен контролировать? Я призываю к тому, чтобы наши можновладцы все перестали играть в демократию. Для этого есть центральные органы исполнительной власти, как Министерство здравоохранения Украины, который должен и в любом случае юридически несет ответственность за качество вакцины, за методы их введения, за проведением контроля над всем этим процессом. И если чиновники не справляются, тогда они должны нести ответственность. Но ответственность в нашей стране никто не ведет. Поэтому нужно просто все называть своими именами. Вакцинация нужна, но нужно дорабатывать ті теми, які ще не доработані в процесі вакцинації. Має бути такий комплексний підхід. Да, ми маємо коментар на нашій другій локації. Що ж? По-перше, я вам дуже дякую за ті поради, які ви мені надали. Я обов'язково вашою порадою скористаюся, тому що насправді, ну, я знаю, що в дорослому віці набагато важче перенести такі захворювання, як кір, вітрянка. І дуже часто бували дуже серйозні якісь наслідки. І тому, напевно, кожен з нас має над цим задуматися. Якщо, наприклад, є якась така, ну, по-перше, контакт з дітками. Дорослі люди, які постійно контактують, які і в дитячих садочках, і в школах, а в нас взагалі у артистів, у співаків публічна професія. До мене ж виходять на сцену люди з квітами, дітки виходять, дарують, цілують, обіймають, ви розумієте? І, напевно, от ми належимо до такої дуже серйозної зони ризику. Тому я думаю, що я обов'язково скористаюся вашою порадою. Дякую. Що Василь. Ви скажете? Ну, стосовно, кілька разів прозвучало питання про якість вакцин. Стосовно якості, що мається на увазі, які критерії оцінки якості? Якщо це тільки умови зберігання, транспортування чи країна-виробник, то це не є показниками якості. Це ті умови, які повинні бути створені. А от якість – це те, що ми називаємо білкове сміття, яке знаходиться в самому препараті. От стосовно якості, тобто, в мене також є питання. Тобто очистки вакцини, а це залежить від, дійсно від виробника. Можна? А якою вона має бути? Ступінь очистки, оце я не можу вам сказати, бо я не виробник. Однак, більшість, якщо не всі вакцини, вони виробляються із сировини, яка закупається в Китаї, Пакистані, здебільшого в Індії. І європейські виробники, вони теж там цю сировину беруть. Але вони там доводять до такої ступені. Тобто, що означає білкове сміття? Це треба очистити сировину від тих білкових домішків, які залишилися від середовища, на якому вирощувалися мікроби. А це найчастіше курячий білок, органи тварин. І потім, якщо не очистити від цих білків, то як поведе цей білок в організмі людини себе, ніхто однозначно сказати не може. Пане Олександре, ми почули вашу думку. Від ступеню очистки залежить і вартість вакцини. Дешева вакцина говорить про те, що там ступень очистки найнижчий. Так які вакцини ви порадили? Ні, я виробників не говорю. Добре, ми не будемо говорити про виробників. Я не кажу виробників. Про країни не хочу, я про це говорю. Пане Олександре, ми почули вашу думку. Для того є епідеміолог, до речі. Нашим гостям є що прокоментувати. Дякую пану епідеміологу. Ви справді сказали про комплексний підхід, і він таким повинен бути. Так. Тобто треба створювати умови. Здебільшого людство позбулося багатьох інфекційних хвороб, змінивши умови життя, якість води, чистоти повітря, провітрювання. Гепатит А на сьогоднішній день зустрічається набагато рідше, ніж 20, 30, 40 років тому. Тому що змінилась якість води, так?
Так, пане Олександре, ми почули вашу думку. Дякую. Дуже вдячні. Дякую. Вам за неї. Ну що ж, панове, ми чи продовжте думку, чи заперечте, які у вас будуть стосовно цього коментарі? І в мене ще таке маленьке питання є стосовно якості вакцини. Чи взагалі якість вакцини впливає на перебіг реакції дитини на цю вакцину? Ми почнемо по черзі так. З колегою, все-таки як лікарі. І я би хотіла почати з вашого закінчення. Так? Щодо системного підходу. Власне, другий компонент із трьох ключових компонентів реформи охорони здоров'я в Україні є створення профілактичної, превентивної і запобіжної її частини. Це системи громадського здоров'я. От, власне, директором Центру міського в Києві я є. Наше завдання – створити потужну, єдину, комплексну і консолідовану між галузями та між різними секторами взаємодії і роботи систему епідеміологічного нагляду, як за інфекційними хворобами, про які зараз мова в студії, так і за неінфекційними хворобами. Тому що чомусь до них, а вони становлять найбільший тягар в цілому і на економіку, і на тривалість життя людей, і, зокрема, киян, саме неінфекційні захворювання. Але мова зараз про вакцин-керовані хвороби. Отже, система епідеміологічного нагляду, система моніторингу і оцінки, регулярного, стабільного, система стратегічного планування із залученням і комунальних служб, не тільки охорони здоров'я, ми говоримо про профілактику, і профілактика внутрішньолікарняного інфікування і так далі, екологічних питань, воно лежить саме в цій сфері відповідальності громадського здоров'я. Що ж стосується лікарських засобів, а вакцини – це, як і будь-які інші препарати медичні, чи антигіпертензивні, чи для зняття запаморочення, чи для лікування цукрового діабету першого, як інсулін, або другого типу, немає значення. Це все лікарські засоби, які потрапляють на ринок України, а ринок є відносно контрольований. Тому що, що стосується вакцин, це взагалі міжнародні закупівельні організації, централізовані через одну із агенцій Організації Об'єднаних Націй, яка називається ЮНІСЕФ, були здійснені в Україну. Всі ж інші можуть закуповуватися і дистриб'ютором. Тобто це великий потужний ринок, він собі працює. Так. Ми всі є споживачами, на жаль, великої кількості лікарських засобів. Так от, все, що потрапляє на ринок України, проходить відповідну сертифікацію через відповідні стандарти. І орган, який дає дозволи на те, щоб ці ліки знаходились тут, називається Державна установа, Державний експертний центр при Міністерстві охорони здоров'я. Тобто, якихось неконтрольованих, неякісних ліків в Україну ніхто не має права завести, не отримавши ці конкретні документи, відповідно до переліку, до роботи цієї неймовірно поважної потужної установи. Що ж стосується більш детальних щодо епідеміології, я... Пане Андрію, будь ласка, прокоментуйте. Коментировать тут особо нечего. Я единственное хочу сказать, что я и моя семья вакцинированы от всех возможных инфекций, которые на сегодняшний день есть. Вы делали щеплення уже будучи у дорослому віці? Ну, если посмотреть на нашу страничку в Фейсбуке «Инфекционный контроль в Украине» или на мою личную, я более того, я пропагандирую вакцинацию в полевых условиях. И по факту моей работы, да, моей специальности, я пытаюсь это делать публично. Мне всегда делают вакцину, хочу обратить внимание, бесплатно. Или в студиях на ток-шоу различных. Или мы это делаем у себя в офисе, или я делаю дома, на улице, во дворе. Однако мы не рекомендуем нашим глядачам делать это самостоятельно. Ну, я всегда комментирую, записывая видеоролики, да, что каждый человек должен, какие навыки мне обладать, что при этом уметь для того, чтобы заниматься непосредственно таким делом. На самом деле здесь ничего страшного нету. Вот. И также я хотел по поводу, там затронули качество, я бы просто очень просил, не нужно вводить в оману, да, население Украины, если вы четко не разбираетесь в каких-то вот дефинициях, понимаете? Это очень сложно сейчас сказать вот с телеэкрана о том, что там какие-то делаются там биомусор, не биомусор. Нет, давайте лучше просто будем отвечать за то, что мы четко знаем и уверены. Потому что на сегодняшний день та вакцина, которая у нас есть, она, в принципе, является эффективной и она является безопасной, потому что она сертифицирована по международным стандартам. Это раз. У меня лично, конечно же, к системе вообще, как у специалиста, как у руководителя организации, которая занимается этим вопросом, у меня есть много вопросов других. У меня вопросы другие. Системы эпиднадзора качественной в Украине нету. Качественной подготовки специалистов по этой тематике, государственной подготовки, нету.
скажем так, сертификации специалистов, которые непосредственно должны проводить вакцинацию, как это было раньше в нашей стране, нету. Условия, есть такое понятие, да, холдовый ланцюг, да, это система, которая позволяющая контролировать систему термосохранения непосредственно самой вакцины от производителя непосредственно до самого пациента или до клиента, когда ему вводят непосредственно вакцину в тело человека. Вот. Так вот, качественная система учета тоже на сегодняшний день, к сожалению, мы потеряли ее, потому что очень часто мы видим, когда приходим в лечебное учреждение, хорошо, когда нам коллеги показывают, да, что у них есть отдельные холодильники стоят, но, опять же, там много других вопросов возникает сразу же. Да, а почему они там находятся, где тут же работают люди? И чем они дышат, когда работает большое количество электронной техники в этом помещении, особенно в осенне-зимний-весенний период, когда у нас окна закрыты и не вентилируются? Вот эти вопросы нужно задавать. На эти вопросы, к сожалению, ни со стороны Министерства здравоохранения, ни со стороны Центра общественного здоровья, Министерства здравоохранения, мы не получаем ответы. Поэтому я бы все-таки хотел, чтобы мы перестали спекулировать как бы общей темой вакцинации. Это уже давно доказанный факт, что она нужна. Но нам нужно двигаться от количественных показателей к... удосконалювати усю систему. Нам нужно двигаться в сторону качественных показателей, потому что то, что мы охватили и охваты делаем какими-то непонятными процедурами, это все замечательно. Но давайте мы скажем, насколько это качественно. Вот вчера, кстати, очень интересный факт такой, да, когда в социальных сетях мэр города Киева Виталий Кличко сделал себе вакцинацию, да, в одной из клиник. Не, ну я ж могу себе это позволить сказать. Так. Вот, да? Я как специалист по инфекционному контролю, я сразу там увидел 4 мероприятия, которые, ну, к сожалению, он-то этого не знает. Но медицинские сотрудники допустили огрешности, которые не должны допускать, да? Але впевнені, вот, що вони не вплинуть, конечно, на будемо сподіватися, здоров'я очільника. Все добре. Да, возможно. Я думаю, на сам кінець... И можно я еще раз закончу, так. Просто извиняюсь, закончу, да? Я просто хотел сказать, что вот до тех пор, пока в нашей стране, например, Владимир Зеленский вместе со своей семьей под камеру каждый год не будет ходить в обычные ЦПМСД, не делать себе и своим детям вакцинацию точно такой же, как и делает все остальное население. В том числе, да, против гриппу. Вот, да, это называется как раз приверженность первых лиц государства для того, чтобы минимизировать вообще вот эту всю недосказанность. И я призываю, вот, пользуясь случаем, да, первых руководителей страны, чтобы они... так же, как и Виталий Кличко, так же, как и лидеры других стран, постоянно, ежегодно, вместе со своими семьями, ходили в обычные лечебные учреждения и делали себе там вакцинацию, именно та, которая есть на сегодняшний день в Украине и в их населенных пунктах. Панове, я думаю, дуже вдячна, зараз пан Олександр відповість на репліку свій бік, потім пані Наталя скаже, що вона думає про маємо все це, що ми почули. Є кілька хвилин, кілька слів, панове, так, ми ще маємо. Ну, не треба мене звинувачувати в некомпетентності. Стосовно білкового сміття, є дослідження, є академік, професор Віра Городилова, яка опублікує, онкоімунолог, яка опублікувала свої роботи стосовно поведінки білкового сміття у вакцинах. Але є мільйони захищених. На цьому людей. Я закінчу по репліці в свою сторону. А все інше, я вважаю, що якщо говорити розумно, то треба виявити людину, якій треба робити щеплення. Так. І щеплювати обов'язково. А якщо ми будемо робити так, як нас шикували раніше, всіх під одну лінійку, ми більше шкоди наробимо. І не треба говорити, що вакцини, вони безпечні. Почитайте будь-яку інструкцію на будь-яку вакцину, і ви знайдете вказаний відсоток можливих ускладнень. Пані Наталі, я думаю, що ви можете закінчити нашу розмову. Ви слухали експертів, так, і якийсь висновок маєте. По-перше, я насправді дуже дякую вам, дорогі експерти, за вашу таку компетентну оцінку ситуації щодо щеплень в Україні. Але зараз я що хочу сказати? Я хочу звернутися до всіх наших громадян, тому що від нас, від кожного з нас залежить, наскільки буде
буде здоровим наше суспільство. По-перше, це от те, про що ми говорили. Чи будемо ми звертати увагу на нашу поведінку в суспільстві, на те, якщо, не дай Бог, хтось з нас відчуває якусь загрозу в стані свого здоров'я, не ризикуйте іншими людьми, залишайтеся вдома, звертайтеся до компетентних органів, до лікарні, до лікарів і швиденько виявляйте свій стан. Тому що, коли людина в хворому стані знаходиться, я вже про це говорила, це є серйозною загрозою для інших людей. Це перше. Друге, що би я теж хотіла сказати, все-таки особистісна гігієна. Це і чисте повітря, чиста водичка, мити руки постійно і стежити за тим, де ми знаходимося, з ким ми спілкуємося і взагалі просто себе оберігати. Тому що береженого Бог береже, це однозначно. І нехай Бог береже всіх нас. Що ж, пані Наталю, дуже дякуємо вам. На такій оптимістичній ноті будемо завершувати нашу бесіду. Панове, дякуємо вам за компетентні відповіді, за актуальну інформацію, яка сьогодні лунала в нашому ефірі. Нашим глядачам я нагадаю, що у нашій студії були Олена Лукашевич, директор Київського некомерційного підприємства «Київський міський центр громадського здоров'я», Андрій Олександрін, лікар-епідеміолог, голова громадської організації «Інфекційний контроль в Україні», кандидат медичних наук, Олександр Кобаса, перинатальний психолог та Наталя Шилип. Низька оперна співачка, лірико-драматична сопрано, народна артистка України і посол миру. Вона залишиться з нами в студії, і ми продовжимо розмову. Що ж, дякуємо вам ще раз. Наш ефір триває, залишайтеся з нами. Зараз зробимо невеличку паузу, однак скоро до вас повернемося. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, ми продовжуємо. Ми продовжимо, власне кажучи, розмову із Наталією Шелепницькою, оперною співачкою, народною артисткою України, послом миру. І тепер поговоримо про творчість, а в репертуарі співачки більше ніж 1000 творів, арії з опер українських і зарубіжних композиторів, романси, народні пісні. Ну і поговоримо, звісно, про її участь у благодійних концертах у зоні АТО для бійців, для дітей, які постраждали внаслідок бойових дій. До речі, от саме це от за рік, вона от рік тому отримала відзнаку від президента України за гуманітарну участь у антитерористичній операції. Доброго дня. Ну, ще добрий раз день. Вас вітаю, пані Наталію. Так, дякуємо, що провели цей день з нами, проводите його частину дня. І хочеться дійсно здійснити такий невеличкий екскурс у ваше минуле, згадати, як ви захопилися музикою, коли почали нею професійно займатися. Дякую вам. Так. Рада вас бачити. Спасибі, мені теж дуже приємно бути сьогодні в цій студії. І відповідаючи на ваше запитання, я вам скажу, що я закохалася в музику з маличку. З самого дитинства. Ну, вже як тільки... Моя мама казала, що я ще не дуже гарно говорила, але вже дуже гарно співала, знаєте? Ось, тому що, ну, мабуть, це і закономірно. Я народилася в українській родині, на Західній Україні, де з маличку я чула українську народну пісню. І в нас всі родинні застілля супроводжувалися піснею. Моя мама чудово співає, моя тьотя співає, мої сестрички, мої братики. Ви розумієте, от в мене старший брат, він закінчив музичну школу по класу баяну, і в нього чудовий, абсолютний слух. Він брав в 6-7 років баян, і він вже міг акомпонувати будь-яку пісню. А вам які інструменти вам дістався у спадок? Мені подобаються всі музичні інструменти. Я дуже люблю скрипку. Що, одного улюбленого немає? Є скрипка, бандура, фортепіано. Ви знаєте, я дуже люблю концерти інструментальної музики. І тому, коли я чую віртуозне виконання на скрипці, віолончелі, чи навіть на духових будь-яких інструментах, флейті, кларнеті, гобої, я зачарована. Ну, а, звісно, наш український інструмент бандура, тому що я з маличку теж грала на цьому інструменті і закінчувала музичне училище в Чернівцях. І мій педагог, якого я по сьогоднішній день обожнюю, дуже люблю, Ярослава Федорівна Вихованко, яка, власне, мені прищепила цю любов до музики. І завдяки тому, що вона прекрасний педагог, чудова, чарівна жінка. І, знаєте, дуже залежить багато від педагога, чи буде дитина мати бажання ходити в музичну школу. Тому що, якщо педагог не знаходить підходу до дитини, то просто дитина буде бойкотувати музичну школу, вона буде протестувати, вона скаже, я музику не люблю. Але це абсолютно не так, тому що музику неможливо не любити. І мені дуже в житті поталанило, тому що на моєму шляху, звичайно, зустрілися ну, прекрасні, дивовижні, талановиті люди, які і сприяли моєму розвитку, моєму становленню. Це безумовно, по-перше, я дуже дякую своїй сестричці двоюрідній, тому що вона прийшла до моїх батьків, моя Галочка. Ось, вона живе в Лондоні зараз, але ми з нею дуже в тісному контакті. Ось,
ось, і вона прийшла до моїх батьків і каже: так, що ви собі думаєте? Ви бачите, що у вашої дитини яскраво виражений талант? Негайно її треба відвести до музичної школи. Ну і завдяки такому сімейному, як кажуть, консіліуму, всі прийняли рішення, що в 6 років дитину треба в музичну школу. Перший раз, пам'ятаєте, як взагалі на сцену вийшли, от, за відчуттями? Я впевнена, що ніхто не пошкодував про це рішення, що ви пішли до музичної школи. Ні, ніхто не пошкодував, абсолютно. Ну, по-перше, сьогодні це вже точно, так. Але я вам сміливо зізнаюся, я зараз по черзі відповім на всі ваші запитання. І хочеться на продовження, коли був цей, дійсно, перший раз, який запам'ятався. Перший раз. Це було десь 5-6 років. От, власне, десь в такому віці, коли я була в дитячому садочку. І я дуже, от по сьогоднішній день я пам'ятаю цей виступ, тому що він дуже мене глибоко тронув. Затронув. Значить, повна зала батьків. Мами, татка, 8 березня, всі дітки ошатні, нарядні, дарують якісь гарні пісні, віршики читають для своїх батьків. Виходжу я, і мені вихователі дали співати пісню надзвичайно глибоку, надзвичайно серйозно. Тоді я ще не розуміла тої глибини, а зараз я розумію. А пісня була, ну, такого змісту. Стоїть одинока, дівчина висока, і там гірко ридає: «Тумани, тумани, верніть мою маму». Ви розумієте, так? Тобто, як вихователі взагалі додумалися на свято дитині дати таку трагічну пісню? Тобто, стоїть сирота і співає, зал весь в сльозах. Люди плачуть, я проникливо виконую цю пісню. І я думаю, що вони плачуть, бо я так, мабуть, погано заспівала, і я сльозами за сцену кажу там, значить, мама, я, напевно, так погано заспівала, бо люди мені, ну, от плакали, що це є? Мама, доню, та це ж така пісня глибока. Та, ну, почала мені пояснювати. І ви розумієте, оцей виступ мене дуже глибоко вразив. І я до сьогоднішнього дня, я дуже вникаю в тексти, в глибину того чи іншого твору, щоб донести до людей, мабуть, на своєму дитячому, підсвідомому, інтуїтивному відчутті, не знаючи ще до кінця глибинно, наскільки це дійсно велика втрата. Дитина в 5-6 років ще не може розуміти. І дай Боже, щоб ніхто з наших дітей не відчував цієї глибокої втрати. І такого, знаєте, страшенного горя і трагедії втратити своїх рідних, особливо маму чи тата, так? Ось, і тому я тоді вже розуміла, що я, мабуть, дуже глибоко і проникливо виконала цю пісню, що так довела людей до такого стану емоційного. Давайте трошки відволічемося. От ви згадали про дітей. Знаємо, що ви виступали з концертами в зоні АТО для дітей, які постраждали від конфлікту. Я впевнений, що там були діти, в яких були схожі ситуації. А ви, які відчуття у вас тоді були? І чи згадували це свій, може, перший вихід на сцену з такою піснею? Так, звісно, я з дітками спілкувалася, я з ними розмовляла. Мені кожну дитину хотілося пригорнути до свого серця, тому що жодна дитина не заслуговує таких лихоліть. Тим більше в 3-му десятилітті, коли діти мають жити в щасливому житті, в щасливому суспільстві, насолоджуватися їхнім дитинством, гратися, розвиватися, насолоджуватися прекрасним життям. А вони, на жаль, знають, що таке вибухи, вони знають, що таке лихоліття, вони знають, що таке страждання. І ви розумієте, у цих діток, коли, от, звичайно, що ми всі старалися якомога більше відволікати їх від цих тем. Ви самі розумієте, що з такими дітками, які пережили трагедію, треба оминати цю тему і не зайвий раз не нагадувати їм про їхні страждання і про їхні втрати і про їхній біль. Тому що це дуже-дуже страшно. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що ці дітки, які після мого виступу мене ж обіймали, там пригортали, і кожна дитинка до мене хотіла притулитися. І якось я собі задала це питання: за що? За що нам, за що нашим прекрасним українцям, які гостинні, які щирі, які добрі, які люблять людей. Знаєте, я ж посол миру, і я в 11-му році, в 2011 році представляла разом з Андрієм, з моїм сином, він теж є посол миру молодого покоління, ось, і ми представляли в Сеулі, в Південній Кореї, на Всесвітньому міжнародному конгресі всіх послів миру з усього світу, представляли Україну. І з іншою делегацією, і Михайло Вікторович Лін, Тетяна Юрівна Коцеба, і були, ну, насправді, дуже прекрасні люди з усього світу. І найважливішим меседжем, найважливішою темою, найглобальнішою темою цього конгресу – це була тема миру. Тому що
ну, по всьому світу були вже ці страждання, лихоліття, Ізраїль, Палестина, Азербайджан, Вірменія, багато інших держав, де тривають ці конфлікти. Ось Грузія, так, ми це пані все Наталя, знаємо. Сьогодні особливий день в Україні. І дозвольте я закінчу, так, якщо можна. І я тоді гордилася тим, що Україна є миролюбивою країною. Я коли промовляла в своїй промові, я говорила: "Боже, яке щастя, що Господь Бог обрав нас, що в нас є мир, що ми живемо в мирі з сусідніми державами". І тут буквально проходить декілька років, і до нас в Україну приходить війна. Так. Ви розумієте, і ці страхіття, і ці лихоліття, і коли тільки от в 14-му році почалася війна, я за першим покликом серця і душі зібрала свої валізи і поїхала разом з мистецькою делегацією в зону АТО. І ми насправді відпрацювали, ну, я була безліч разів, і от я ніколи їх не рахувала, і я про це стараюся не говорити, там кількісно, скільки, але це десь близько 100 концертів. Ви розумієте, що це таке? Коли ми вперше приїхали, це взагалі було дуже страшно, тому що нас возили... Де перший концерт був? Перші концерти – це були Маріуполь, Волноваха, Слов'янськ. Тобто це от ті міста, епіцентр, де найбільше відбувалися оці яскраво виражені події. Пані Наталі, сьогодні 29 серпня, День пам'яті захисників України. Отож, і хочеться так більш які детальніше. Які загинули в Іловайському котлі. Так, хочеться, тоді найбільше загинуло військових. Так. І хочеться поговорити дійсно про ось цю вашу місію, що ви виступаєте в зоні АТО, виступаєте перед цими військовими. От взагалі, які у вас відчуття, коли ви на концертах перед ними виступаєте? Чи вони до вас підходять потім зі своїми якимись відгуками, коментарями? Так. От як відбувається ваше спілкування? Наскільки це складно для жінки, для оперної співачки, для митця, так? Але все ж таки, я вам скажу так, бути що, в центрі подій. Насправді, ну... всі ж знають, що у нас у оперних співаків це, як правило, це є зали, це концертні зали, це театри і великі сцени. І тут, коли доводилося співати на полі, на плацу, між броньовими там якимись машинами, і тут же бійці, солдати сидять, і вони чекали нас, тому що це тільки-тільки був початок війни, і ще люди боялися, артисти боялися їхати туди, і не так багато. Це зараз вже набагато більше, вже всі, ну, спокійніше стало. А тоді на самому початку було дуже-дуже небезпечно, і мені часто задавали питання, чи я не боялася. Та, звісно, я боялася, бо я жива людина, в мене теж є емоції, але в мене не було такого панічного страху. Я віддалася на волю Божу, я сказала, що я повинна це зробити, бо я жінка, я мати, я громадянка, я посол миру, я співачка. І коли ми приїжджали до цих бійців, ми бачили молодих, розкішних, гарних, от як ви, пане Руслане, от гарних чоловіків, статних, наш цвіт нашої нації, наш, знаєте, от як я вже говорила, код нації, це наш генофонд, наше сьогодення і наше майбуття. І коли я виходила на Майдан, чи на там будь-які були площадки, я ж кажу, починаючи від плацу і закінчуючи там концертними. Ми все-таки були в концертні зали в Волновасі до Дня міста. Ми виступали в танковій дивізії, яку запросили в палац, будинок культури. Ну, власне, різні були зали, я зараз не буду на цьому концентруватися. Я вам скажу про інше, про наших бійців. На початку, яке в них було таке рвіння, бажання. Ось, коли вони вірили в те, що вони будуть захищати і відстоювати, їм дадуть зелене світло, вони будуть виконувати свій бійцівський обов'язок. Так? І вони впевнено знали, що мир настане якомога найшвидше. І ми в це вірили всі. Що от буквально там, буквально декілька місяців, і все це закінчиться. Коли проходить рік, коли проходить два, коли проходить три, а ми ж постійно приїжджаємо в ті чи інші батальйони, вже всі нас знають, і ми з ними спілкуємося, і знову ж танкові дивізії ми були, і в батальйоні АЗО, ось, і я підходжу, а по-перше, там вже ж такі хлопці гарні, знаєте, і вони молоді, вони вже скучили за дівчатами, вони вже бачать, коли приїжджають до них молоді, гарні дівчата, жінки, вони ж хочуть обійняти, пригорнути, щось розказати, таке щире, миле, ну ось, і ми ж так само до них з усією теплотою, з усією любов'ю, як материнською, так і там сестринською, будь-якою, так? Ось. І вони це ж, звісно, відчувають. І коли ми з ними, там такий молодий 23-річний хлопчик, ну, хлопчик-мужчина, 23 роки, це вже не хлопчик, це вже юнак, мужчина, який от після концерту до мене підійшов і каже: "Наталочка, якщо ви така чарівна, я вам так дякую, що ви до нас приїжджаєте. Ось, ви нам даєте цю енергію, ви, каже, нас заряджаєте, надихаєте, і ми повні сили енергії, готові йти в бій для того, щоб захищати от таких жінок, наших матерів, наших донечок". І я йому задаю питання, кажу: "Олексію, скажіть мені, будь ласка, ну ви ж такий молодий, от у вас попереду все майбуття". А він каже: "Яке в мене майбуття і яке в мене майбутнє, якщо у моєї України не буде майбутнього, якщо ми не будемо її захищати?
Ми зобов'язані це робити, ми зобов'язані захищати. І ми чекаємо від нашого керівництва, щоб вони нам дали зелене світло, щоб ми могли вигнати ворога з нашої території, з України, з східної окупованої, східних земель окупованих. І тому... Ви ж знаєте про Мінські угоди, що були заборонені постріли, що були заборонені, навіть коли вже і стріляли по наших бійцях, їм було заборонено стріляти, ви розумієте? І, звичайно, що ми всі просимо Бога, щоб Господь Бог якнайшвидше почув всі наші молитви, бо я знаю, скільки по Україні матерів і дружин, які я постійно з ними спілкуюся, які щоденно не досипають, не доїдають, переживають, хвилюються за своїх синів, за своїх чоловіків, за своїх батьків, тому що так, власне, там ще і жінки наші. Так. Ви знаєте, я вам хочу сказати, я була і волонтери, так і військові. Так. І жінки розкішні, красуні, які, мабуть, до війни ходили в розкішних сукнях на підборах. Тут вони одягли бійцівську форму, військову форму, взяли зброю в руки, в автомати, і вони йдуть, ризикуючи своїми життями, йдуть, захищають нас з вами. Пані Наталя, зовсім мало часу, на останок, розкажіть трошки про відзнаку свою, яку ви рік тому отримали, так? Ну, як це було? Що для вас це означає? Так, ну, я вам так скажу, от всі мої відзнаки в житті, це, по-перше, ну, я так розумію, оцінка моєї роботи, мого і творчого, і суспільного життя. І я ніколи не стояла в черзі за відзнаками, розумієте? Але я, безумовно, всім людям, хто мене відзначив будь-якими відзнаками, там, нагородами, і, власне, пан президент мене відзначив нагородою такою дуже, дуже, я вважаю, суттєвою на сьогоднішній день, тому що, ну, ми всі робимо велику справу на становлення миру в нашій державі. І коли мені в минулому році вручили цю відзнаку, я зрозуміла, що, ви знаєте, це ще більше мене спонукає, це ще більше мене наштовхує на те, що кожен з нас, ми маємо на своєму місці робити якісну свою роботу, робити те, що ми маємо робити. І ми не маємо права сказати, та ні, мене це не стосується, це осторонь, я осторонь буду від цього стояти. Ні, кожен з нас. Будь-що, чи гуманітарну допомогу, чи коштами, чи власними якимось прикладами, чи поїздками туди. Тому що, окрім творчих, скажімо, наших здобутків, ми ще ж і возили туди гуманітарну допомогу. І надавали бійцям все необхідне, що їм потрібно було. Це ж були і осінь, і зима, ось теплі речі, шкарпетки, светри. Тобто, ну все, що, от, щоб якось наші бійці себе почували не покинутими, а захищеними. І мені надзвичайно шкода, що, власне, сьогодні такий, ну, день, коли ми вшановуємо всіх хлопців, наших героїв, які загинули в цьому Іловайському котлі. Ну, сподіваємося, що більше не буде таких трагічних подій, які провокують появу таких дат. Так, пані Наталю, ми вам дякуємо за таку розмову, за цікавий екскурс у минуле. Що ж, будемо чекати ще у студії. Дякую вам. Спасибі вам велике. Гарного дня. Так, а глядачам нашим нагадаємо, що Наталія Шелепницька, оперна співачка, народна артистка України і посол миру була у нашій студії. Ми рухаємося далі, побачимо за мить. В Україні тривають дні пам'яті героїв Іловайської битви. Сьогодні і завтра в столиці відбуватимуться урочисті заходи, під час яких вшановуватимуть пам'ять загиблих військових. Зокрема, біля стіни пам'яті вже відбулося покладання квітів, а також молебень за загиблими у війні героями України. Ви також можете долучитися і вшанувати пам'ять військових, що віддали життя за незалежність України. А також дізнатися більше про Іловайську трагедію. Де і у котрій, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. Увага на екран. Національний музей історії України у Другій світовій війні запрошує вшанувати пам'ять загиблих військових. У брамі Печерської фортеці 18 століття ви можете відвідати мартиролог загиблих. Увійдіть до склепіння брами, послухайте тишу, усвідомте життя. До 18:00. Вхід вільний. У музеї української діаспори триває виставка «Нью-Йорк Іловайськ. Вибір пам'яті Марка Паславського». У 4 тематичних залах можна ознайомитися з основними сторінками життя українського військового. Подивитися експозицію можна до 18:00. Вартість квитків – 50 гривень. Кінотеатр «Київська Русь» запрошує на прем'єру фільму «Іловайськ-2014. Батальйон Донбас». Глядачі побачать розвиток подій зсередини разом із батальйоном Донбас і його командиром на прізвисько Бішут. Це реальна історія, яку прожив кожен українець. Початок показу о 18:30. Вартість квитків починається від 75 гривень.
В Національному музеї історії України проходить виставка «Блокпост пам'яті. Іловайськ. Мужні серцем». Переважна більшість експозицій – речі, що належали українським бійцям, що брали участь у боях за Іловайськ. Вони були зібрані пошуковцями та волонтерами під час експедиції місії «Евакуація 200». Завітати на виставку можна до 18:00. Вхідний квиток коштує 50 гривень. Іловайський котел – це словосполучення сьогодні знає кожен українець. Мова про найкривавіші для української армії бої у новітній історії. Тоді, у серпні 2014-го, наші підрозділи під час наступу увійшли до міста Іловайськ. Але для порятунку сил від проросійських бойовиків на території України проникли частини регулярної російської армії. За даними військової прокуратури, 9 батальйонів тактичних груп тоді увійшли у тил українським військам. В підсумку, за офіційними даними, ця подія призвела до загибелі більше ніж 400 бійців. Про ті трагічні події ми зараз поговоримо у нашій студії з людиною, яка у той час була добровольцем батальйону «Донбас». Вітаєте, учасник Іловайських подій Ігор Гевко. Вітаємо вас в нашій студії. Дякуємо, що завітали. Ну і хочеться поговорити про сьогоднішній день, що особисто для вас він означає і що передусім згадуєте, коли говориться про Іловайський котел. Цей день, це для мене це особисто, це день героїв, героїв українців. Це мій особистий другий день народження. Це день пам'яті, день гідності. Є чим пишатись відносно наших людей, що хлопці, що жінки, всі дуже героїчні, що всі віддані, всі до кінця захищають свою країну на фронті. Коли от заходили в Іловайськ, от з яким настроєм це відбувалося от у бійців? Пам'ятаєте? Так, я пам'ятаю. Дуже важко передати настрій, бо ми заходили в Іловайськ кілька разів. Тобто у нас 10 серпня був штурм. Такий затягнутий штурм, але невдалий. Тобто це була розвідка боєм. Ми втратили 4 наших побратимів. І були вимушені відійти для того, щоб переглянути схему, тактичну схему заходу в місто. 18 числа ми зайшли туди другого разу, обійшовши всі шляхи через село Грабське і поля. Але в той час, коли ми заходили, по нам вже вівся обстріл із мінометів і снайперів. Тобто ми заходили в Іловайськ під обстрілом, ну, на певній швидкості. Зараз багато і пишуть про Іловайський котел книг, зокрема, і учасники цих подій. Чи читаєте цю літературу? Чи все ж таки намагаєтеся утримуватися від будь-якої інформації, яку пропагують і про яку транслюють у світ? Ну, так, є особисте відношення до цієї літератури, і особливо це останнє видання двотомника Романа Зіненка «Війна, якої не було». Чому? Тому що це хронографія, саме військова хронографія. Ви читали? Ні, не читав. Я собі наказав, що я колись обов'язково прочитаю, але дуже тяжко навіть брати в руки, тому що кожна хвилина цього життя тоді, вона досі відбивається пам'яттю саме в ці часи. Тобто раз на рік, серпень місяць, він стає таким тяжким в роздумках, про бої, про полеглих, про неотримані цілі, ну і так далі. Ми заходили в Іловайськ з метою визволити місто. І батальйон «Донбас» спеціального призначення Національної гвардії України. Я особисто в батальйоні «Донбас» був першої штурмової роти. Перший взвод першої штурмової роти. Тобто, навіть за назвами видно, що саме ми були призначені для штурму, для зачистки, для визволення території міста. І тому ми саме з таким надиханням, з такою метою, з таким розумінням
ми туди йшли, ми розуміли, що ми могли потрапити і на засідки, і на дуже потужний ворожий опір, але для нас було важливо виконати наказ і перемогти свого ворога. Тому важко пояснити ще щось, окрім цього. Зараз... Як ви от думаєте, от оточення, коли воно починало відбуватися, так? Чи був шанс вийти у наших підрозділів з Іловайську вчасно? Важке питання, над яким думає кожен іловаєць всі ці 5 років. У нас існує в Фейсбуці спільнота «Іловайське братерство», яке було засновано ще в 15-му році. І це закрита спільнота, яка за метою якої зібрати всіх учасників іловайських боїв та родини загиблих героїв саме з цих іловайських подій. Скільки учасників у цій спільноті? Зараз близько 1900. Закрита група, виключення – це волонтери, журналісти, сценарісти, історики. Угу. Для всіх інших поки що закритий вхід, тому що ми опікуємося своєю історією і працюємо в цьому напрямку. Тобто нас цікавить і суд по Іловайську, і так далі, і так далі. І тому ми дуже так пильно відносимося до наших історичних подій. Ви згадали про сценаристів. Ви були на зустрічі зі знімальною групою фільму «Іловайськ-2014». От розкажіть докладніше, про що вас розпитували? Чи коментували ви якісь, можливо, події, там, історичні факти? Мене розпитували про мою участь в цьому фільмі, про моє розуміння чи відчуття цього і наскільки цей фільм наближений до реальності. Тобто такі питання мені задавали. Ну, зазвичай... І що ви відповіли? Яка була ваша відповідь? Тому що кожен фільм – це ж художній. Що я робив? Моя місія в цьому фільмі була там по двом напрямкам. Один напрямок – я приймав участь в так званій масовці, а саме професійній масовці серед бувших учасників батальйону «Донбас», учасників іловайських подій, а зараз ветеранів. От. Інша місія – це відтворення духу, емоцій, реакцій, і якихось рухів, відтворення навіть якихось там розмов, там, якихось епізодів і так далі. Угу. Тобто, ну, в цьому сенс. Коли актори займаються зйомкою військового фільму, то зрозуміло, що обов'язково потрібні фахівці, які розуміються на цьому питанні. Да. Тому, от, наскільки наближно, так, для мене важливо було вихід цього фільму. Чому? Тому що це акцент на історичну подію, це дуже великий акцент на патріотизм, героїзм наших воїнів-добровольців. А в 2014 році добровольцями були майже всі, і навіть полковники. Ну, всі мали можливість відмовитись від участі в бойових діях. Навіть контрактники, навіть офіцери, старші офіцери. Але ті, які туди пішли, вони всі пішли туди добровільно. Скажіть, на вашу думку, які б ви саме от хотіли відчуття, щоб передав цей фільм глядачеві? Саме головне відчуття – це патріотизм. Це відданість Україні, відданість нашому українському духу. Це гідність нашого народу і відповідальність за теперішній час і за майбутній час. От. І окрім цього, це історичний факт. Чому? Тому що це найбільша військова операція, яка отримала найбільші військові втрати в цієї війні. Якщо там подивитись на статистику, то співвідношення між нашим
вояком і росіянином 1 до 18. Тобто це потрійне коло оточення. Нам запропонували здати зброю, вплоть до ножів і пішки, там близько 40 кілометрів під конвоєм російських військових йти на територію, яка контролюється Україною. Ну, це було, на нашу думку, просто неприпустимо ні в якому разі. Тому що було таке розуміння, якщо ми це зробимо, то України не буде. От. І всі як один вирішили дати опір, вступити в бій, незважаючи на те, які сили нам протистоять, що потрібно для цього зробити. От. Ну, так і сталося. Ну і той зелений коридор, що вам пообіцяли тоді російські військові, вони так і не виконали своїх обіцянок? Це таке суперечливе питання. Я чув про гуманітарний коридор, про який нам нічого не сказали. І саме про гуманітарний коридор розмовляли президенти країн перед цим коридором. А гуманітарний має під собою якраз уявлення те, що повинні були виходити без зброї. Це зрада. Ну, розумієте, що навіть якби ви виходили без зброї, то могло б бути те ж саме. Це могло бути будь-що. От. Ну, сталося, як сталося. І слава тим героям, які залишили своє життя на цьому полі битви. От. І слава тим молодим людям, які зараз йдуть з радістю захищати країну і пишаються цим. Пане Ігорю, на початку нашої розмови ви сказали, що для вас 29 серпня – це другий день народження. Як взагалі відзначаєте цей день? Як шановуєте пам'ять своїх побратимів загиблих? Я взагалі цей день, у мене починається з заходів на Михайлівській площі. Так. Тобто… Вже 5 років. Вже 5-й рік, так. Ну, тобто в 15-му році це був перший рік. Ну і так далі. От. Я є заступником голови громадської організації військово-патріотичного об'єднання учасників бойових дій «Сармат». І саме ця організація опікується в більшій частині. Окрім нас є інші, це зрозуміло. Проведенням заходів Дні пам'яті героїв Іловайської битви, а саме головний день пам'яті – це 29 серпня. Тому починається 29 серпня для мене з Михайлівської площі. І от тільки о 2 годині Михайлівська площа закінчила свою офіційну частину. Так, тобто буквально годину тому. І хочеться ще запитати вас, ми от говорили сьогодні і про фільми, які вже знімають, так, за тими подіями в Іловайську, і про книги. Чи у вас є намір написати свою книгу, відтворити хронологію тих подій? У мене є декілька епізодів, які можуть бути основою для книги, але я поки що не можу зрозуміти, де взяти час для цього. Ну, тобто бажання є, готовності поки що я не бачу з точки зору часу. От. Ну, я думаю, що я не буду сильно затягувати і так чи інакше залучусь до цих письменників. Ну, вже не в такій значній хронології, як Роман Зіненко. Ну, у мене є свої думки по своєму сектору письменницькому з цього приводу. Да. Тобто все ж таки намір такий маєте? Так. Ну що ж, дякуємо вам за розмову, дякуємо за те, що згадали ті події, розповіли нашим глядачам, зокрема, хочеться вам побажати наснаги у всьому, що ви робите. І дякую. Терпіння. Так, а ми нагадаємо нашим глядачам, що у нас в студії був екс-боєць батальйону «Донбас», учасник Іловайських подій Ігор Гевко. А у Національному військово-історичному музеї України демонструють експозицію Іловайської битви з оригінальними артефактами та документальною інформацією про сучасну війну. На місці події вже працює наша колега, журналістка Наталя Паробоча. Тож, Наталю, вітаємо тебе, розкажи, будь ласка, нам про подію. Яка атмосфера там? Добрий день, ми перебуваємо
Добрий день. Ми зараз перебуваємо на Кріпосному провулку 30/1, де, власне, і розташований музей. І тут на третьому поверсі постійна експозиція, де є дуже багато артефактів, які належать саме тому періоду виходу з Іловайського котла. І тут дуже багато правдивих артефактів, от тих речей, які належали людям, які виходили. І, на жаль, тим, хто не зміг вийти виживши. От я зараз детальніше розпитаю у заступника директора з наукової роботи Ярослава Тинченка цього музею. Розкажіть, будь ласка, пане Ярославе, от що ми бачимо тут? Ми бачимо тут форму і каски саме, власне, тих військових, які, на жаль, не змогли вийти, так? Саме так. Доброго дня. Отже, на базі нашого музею на початку вересня 2014 року було сформовано пошукові групи «Місія евакуація 200 Чорний тюльпан», які займалися пошуковою діяльністю на території, контрольованій сепаратистами та російськими терористами. Головне завдання – збір решток загиблих, які виходили так званим «зеленим коридором». Ну, крім того, потім діяльність місії була поширена на інші території, де велися бої українських військ, які нам довелося залишити. І, я так розумію, ті, хто брав участь у місії, наприклад, от знайшли ось цей підписаний Іловайський прапор. Так, в процесі роботи зі збору тіл загиблих пошуковцям також вдалося зібрати величезну кількість артефактів. Це і речі, які належали загиблим, і предмети озброєння, уніформи, спорядження, національна символіка, прапори, ну і будь-що, що можна було вкласти у машину, яка перевозила тіла загиблих. Ну, ось ми бачимо, також була створена інсталяція, яка наочно демонструє те, який саме вигляд мало поле, так, у якому виходили наші військові по так званому зеленому коридору, який потім виявився підступною такою пасткою для них. Ну, так, це, власне, роздрукована БМП-2 51-ї окремої механізованої бригади. От так вона виглядала на полі. І ось ви бачите калюжу алюмінію з каскою і багнетом, от, які вжевріли в алюміній. Це внаслідок великої температури горіння цієї БМП. І от, власне, цю калюжу алюмінію вдалося вивезти також разом з рештами інших експонатів, інших речей, які були зібрані на цьому полі. Всього на цьому полі була БМП-2 51-ї бригади, БТР зв'язку ОК «Південь», а також штабна машина 121-го полку зв'язку. Там, на жаль, було до 10 загиблих. Зокрема, в цьому БМП-2 загинуло 3 військовослужбовці, і досі один із них не ідентифікований. А от далі є речі, які належали одному з вже ідентифікованих військових. Розкажіть, будь ласка, коротко, хто це був і яка з ним досить непроста історія сталася? Це речі Павла Васильовича Півоваренка, командира 51-ї окремої механізованої бригади, який загинув 29 серпня 2014 року, але чомусь так склалося, що потім він був оголошений зрадником, а 51-ша бригада розформована. Ну і лише в тому числі завдяки нашій діяльності вдалося встановити, що він загинув. Він перепохований урочисто на Лук'янівському кладовищі. Ну, а речі, які були на ньому в момент загибелі, вони знайшли місце в експозиції нашого музею. Ну, і наостанок я би хотіла показати ще певні артефакти. Це усе правдиві знаки, які належали тим засобам, тим машинам, на яких вибиралися наші військові. Але, на жаль, оце всі ці знаки машин, які були підірвані, військової техніки, яка була підірвана, і, на жаль, ті, хто в ній перебували, переважно не вижили і загинули. Отже, у військово-історичному музеї України, що на Кріпосному провулку 30/1, зібрана дуже така багата і наочна експозиція, яка допомагає нам пам'ятати про ці події, які вже 5 років тому не так давно були, але вже стали історією. Колеги. Наталю, дякую тобі за цікаву таку екскурсію музеєм, за те, що ми побачили, що там є, власне кажучи, на виставці. На виставці цікавого дійсно багато. Ну, нагадаємо нашим глядачам, що це була Наталя Поробоча з Національного музею. Рухаємося далі, побачимо за мить.
Збудований в 11 столітті, він був одним із символів Києва. Втім, у листопаді 41-го року відступаюча Червона армія замінувала, а потім і підірвала його. Успенський собор – одна з найвизначніших архітектурних пам'яток Києва. Головний собор Києво-Печерської лаври було відновлено лише 19 років тому. Більше та докладніше про його історію ви зможете дізнатися просто зараз з анонсу програми «Прогулянки містом». А повний випуск ви будете мати можливість переглянути сьогодні о 20:30. Давайте подивимось разом. Успенський собор – це головний храм Києво-Печерської лаври. Ця унікальна споруда, вочевидь, дійсно є місцем святим. Адже, за легендою, сама Божа Матір явилася візантійським майстрам і звеліла збудувати в Києві церкву на свою честь. За тисячоліття свого існування цей храм не раз зазнавав ушкоджень і подальших реставрацій. Він витримав і землетрус 1230 року, і Батиєву навалу. Однак страшних і смертельних ран йому змогли нанести лише більшовики. У післяреволюційний час, 25 січня 1918 року, у цих стінах був закатований митрополит Київський і Галицький Володимир. А після початку Другої світової війни собор було заміновано і підірвано 3 листопада 1941 року. Його підрив – це справжня детективна історія, адже і досі точаться дискусії з приводу того, хто ж це зробив – німці чи радянські підпільники. Так, за однією версією, підривниками були радянські підпільники, можливо, загін самого Івана Кудрі. Є свідчення про те, що вибух планувався у зв'язку з візитом до Києво-Печерської лаври нацистського посібника, президента Словаччини Йозефа Тисо. Він запланував відвідати Успенський собор, тож підпільники хотіли підірвати споруду разом з офіцерами Третього рейху. Подейкують, що окупанти знали про мінування собору, і їхні сапери навіть намагалися його розмінувати. Проте кажуть, що вибухівка була зроблена настільки заплутано, що нацисти вирішили не ризикувати і залишити все, як є. Проте у день приїзду ТИСО були вжиті безпрецедентні заходи безпеки. Приміром, жителям наближених до лаври будинків наказали залишити свої помешкання, а на горище поставили снайперів. Йозеф Тисо того дня таки відвідав Успенський собор, але вибухи гримнули пізніше. Проте версія про підрив храму радянськими підпільниками викликає багато запитань. У підпільників було дуже мало шансів потрапити сюди, на цю територію, тому що територія була щільно оточена. На цей момент мешканці, які тут проживали, були теж виселені. Тому якось серед мешканців там притискають, що я там зайшов до когось в гості, щоб потрапити на територію. Теж це було неможливо, тому що тут нікого не залишалось. Єдине, що таки наштовхує на версію про радянських підпільників, це те, що за декілька хвилин, там хвилин там чи 15, чи 30, німецька варта застрелила 3 чоловіків, от які були не в військовій формі, звісно, а в штатському вбранні. От, але їх застрелили біля Успенського собору. Це було 3 листопада. А якщо ви хочете дізнатися, які факти вказують на те, що собор могли підірвати німці, а також звідки у Хрестовоздвиженській церкві з'явилася нерукотворна ікона та які дива відбуваються з мощами лаврських святих? Про все це вже у цей четвер о 20:30 у «Прогулянках містом».В народному календарі на цей день випадає 3-й Спас – нерукотворний. За традицією цього дня варто пригощати близьких та гостей горіхами, освяченими у церквах. Також в цей день на столі виставляли різноманітні смачні страви. Успенський піст закінчився, а тому можна поласувати і м'ясними стравами було. В давні часи наші предки спостерігали за відлітом птахів. Особливу увагу приділяли ластівкам та журавлям. Якщо на Спаса журавлі відлетять на зимівку, то вже на Покров 14 жовтня буде мороз. Якої погоди варто очікувати сьогодні в Україні та Києві, зокрема, дізнаємося просто зараз. Забігаючи наперед, скажу, що сьогодні зберігатиметься тепла та сонячна погода. Отож, на заході нашої країни без опадів. Денна температура повітря складе 31 градус тепла, вночі спостерігаємо 15 вище нуля. Сухо і сонячно буде в північних областях, вдень повітря прогріється до 25 градусів тепла, вночі спостерігаємо 11 градусів зі знаком плюс. Без опадів сьогодні у східних регіонах нашої країни стовпчик термометру вдень досягне позначки 24 градуси зі знаком плюс, вночі 11 вище нуля. На півдні опадів не прогнозують, вдень очікується 31 градус тепла, вночі буде прохолодніше 21 градус зі знаком плюс.
У Криму збережеться сонячна погода, температура повітря в день становитиме 30 градусів тепла, вночі буде 21 із плюсом. У Києві та області сьогодні опадів не прогнозують, в день ртутний стовпчик покаже 26 градусів тепла, вночі буде плюс 15 градусів. Атмосферний тиск складе 754 міліметри, вітер південно-східний 3 метри на секунду. Рівень вологості на цю годину складає 39%. Така синоптична ситуація сьогодні збережеться до кінця дня. Дві години ефіру програми «День у мегаполісі» майже добігли свого кінця. Та перед тим, як попрощатися, пропонуємо вам переглянути анонс завтрашнього випуску. Поговоримо про легкодоступні наркотики, що поширюються серед молоді та підлітків. Дізнаємося про небезпеку, яку вони несуть із собою, і як захистити від них дитину. Частину дня у мегаполісі проведемо у компанії відомого музиканта, співака і композитора Анатолія Говорадло. Ми побачимося з вами завтра о 13:10. Прощаємося просто зараз. А ефір продовжить СТН.